Because we know from other information how the Holy Spirit works. Бо ми вже знаємо з іншої інформації, як працює Святий Дух. So we are glad you're here. І ми раді, що ви тут. Let's just have a moment of prayer. Давайте просто хвилинку молитви, Пане. Heavenly Father, we do come to you and we want to just give ourselves and this meeting into your hands. Ми приходимо до тебе, і ми хочемо віддати себе і цю зустріч у твої руки. We know you are holy. Ми знаємо, ти святий. We want to be holy. Ми хочемо бути святими. And we want to give holiness. І ми хочемо дати святість to our communities. Нашим суспільствам. To the places where we live. And for this we ask for your power through the blood of Jesus Christ. Ми просимо про силу твою через кров Ісуса Христа. Амінь. Амінь. We would like to have a few testimonies right now. Ми хотіли б зараз почути декілька свідоцтв. Я попрошу Сашу коротенько поділитися про свою зустріч з офіцером поліції. Будь ласка. Бейджик твій де? Двадцять февраля у нас в церкві проходила така міжрайонна зустріча, коли кілька церквей зібралось, і к нам приїжджав брат Авраам. И мы имели такое замечательное молитвенное общение. И после этого все разъехались по домам. Ну и опять же, каждый ехал уже с бейджем. И я ехал автобусом, людей развозил. И уже на обратном пути полиция меня останавливает. Добрый вечер, добрый вечер. Документы маете? Маю. О, а вы тоже с храму едете? Кажу, так. А вони вже перед этим уже остановили одну сестру, уже с ней пообщались. Сразу уже ничего больше не спрашивают. Спасибо, счастливого пути. То есть просто получается уже даже по бейджу они просто поняли, кто и откуда. Просто он так быстро закончил. Спасибо, документы отдал, развернулся. Я потом думаю, можно было продолжить беседу. Но был краткий разговор. Вы были первые, Саша, это женщины еще. А. Все четыре машины, три машины остановили. О, Саша еще на встрече. Что-то подготовлено. He stopped three cars, right? Four cars, apparently. He stopped four cars, да-да-да. Четыре машины запынило. He was the last one. They were the first ones. Да, вони перші були, він останній. And you gave a testimony. Yes, why is it good news? Ми йому засвідчили, чому це добра новина. Да, ми з ним общались, да. Okay, so okay, да, okay. Okay, Корот. What's your Корот? Ми возвратилися, я возвратився з молитви з мене. Там ми проводили молитву. І заганяю машину в гараж. Проскакує машина, трошки так тонірувані окна. Хтось кивнув рукою, я теж кивнув. Метрів через 70 останавливається. Заднім ходом здає. Каже, слухай, ну такого ще не було, щоб я заднім ходом це їхав. Виходить голова держадміністрації, обнімає, цілує. Я запитую, як справи по будові електростанції? Ми ж молимося за це. Він каже, все хорошо. Я кажу, подожди, зараз я пару брошурочок ПР-500 дам. Йому і водителю даю. Він, Толік, ми вас любимо. Я кажу, я знаю, бо ми за вас молимося, ви нас любите, вам нікуди діватися. Потім я йому говорю, Валентин Анатолійович, ну ви повинні посвятити служення. Толік, ти хочеш, щоб я засвітився? Я кажу, ні, Анатолійович, я хочу, щоб ви прийшли подивитися, що там люди роблять. А вдруг ми тут провокатори щось робимо. Коли буде свято, ми вас запросимо. Ну, це ідея. Хорошо, ти мені позвониш, я зайду. Амінь. Окей, спасибо. Окей. So we're going to have more testimonies later on. Пізніше буде більше свідоцтв. I want to begin by focusing I want to do something else. Okay. I want to find out how many of your wives. Я хочу з'ясувати, скільки ваших дружин дуже часто посміхаються вам.
дуже часто посміхаються вам. Це означає дві речі. Що у вас гарний шлюб. Дружина, яка посміхається, показує, що у вас гарний шлюб. Вона показує тим, що вона щаслива, задоволена своїм чоловіком. Вона, це означає, що вона щаслива за батька своїх дітей. Це показує, що ви маєте силу в своїй сім'ї. А якщо ви маєте силу в своїй сім'ї, ви можете досягати інших чоловіків для Ісуса Христа, і вони будуть народжуватися згори. Інші, хто рук не підіймали, в них є робота. Подумайте. Лютий місяць, січень, грудень, листопад, жовтень, вересень. Саме перше, чому ми вчили на конференції, ви маєте помінятися особисто. Якщо ви не поміняєтеся, ніхто не поміняється. Оце саме перше. І перші люди, які це помітять, будуть люди навколо вас. Інше питання. Скільки з вас купили подарунок на жіночий день для дружини свого начальника і віддали своєму начальникові, щоб він дружині передав? Ну, може, хтось самовлаштований. Я думаю, що це означає, що Віра має вам подарунка давати. Якщо ви дали це якомусь іншому чоловікові, щоб він для дружини своєї передав, це теж прокатить. Так що один брат є вже. О, два брата, три. Чотири. Брати, які наближаються до небесної святості. Нащо я все це підіймаю? Якщо вам треба дозвіл вашого боса, щоб він вас відпустив у п'ятницю. 10 разів. Він може ж сказати, слухай, знайди собі іншу роботу. Перше, що треба зробити, побудувати стосунки зі своїм начальником. Щось додаткове для нього зробити. Потім треба йому сказати. Ти знаєш, я пізнаю чудові речі. І я сподіваюся, що в цьому році я в тебе вже кращий працівник, ніж був минулого року. А в квітні місяці мені знову треба буде один день. Бо я ж іще росту, щоб стати кращим чоловіком. І я хочу бути кращим працівником. У нього день народження. Ви йому невеличкий подаруночок на день народження. Щось подібне. У нас проблема. Сьогодні одна область не змогла з'їхатися. Бо працедавці не дали вихідного нашим братам, трьом братам. Знаєте, що це означає? The boss is the bad one. А ми думаємо, начальник поганий. But I think we, Baptist people, а я думаю, це нам, баптистам, треба навчитися жити на набагато вищому рівні. Seeing
Бачити, як Ісус Христос щось робить кожного тижня. І майже кожного дня робити щось своїми руками для невіруючої людини або для когось ще. Минулого тижня для мене це був шок. Я думаю, це був шок і для Віри, і для Романа Вечерковського, який був з нами. Нас запросили до Московії. Ми туди приїхали. І президент Смірнов сказав стосовно праці з чоловіками. Ми півтора року про це думали. Ми про це говорили разом. Ми планували це. Ми хочемо цим займатися. Ми готові до цього. Але ж ніхто не з'ясував, як це робити. Дякую, Аврааме. Дякую, Віра. Дякую, Романе. За те, що ви приїхали. Ми хочемо, щоб ви приїхали після Пасхи і розказали нашим братам, як займатися благовістям із чоловіками. Це була особлива річ, яку зробив Бог. Цього тижня я не побачив, щоб Ісус щось особливе зробив. За винятком. За винятком того, що у мене було стільки святого миру і радості. Це таке враження, як наче я кожного дня по воді ходив. Кожен день, від ранку до вечора. Я був такий розслаблений. Я в такому шоці був. І я постійно продовжував про це говорити своїй дружині. Так, брати слабочуючі тут, так? Ми б хотіли, щоб брати слабочуючі наші вийшли сюди на хвилинку. Виходьте сюди, сюди, сюди. Наверх підіймайтеся. Вишикуйтеся отут в рядочок. Так, а де брат Толмач? А, тут. Брати, оці люди виглядають як звичайні люди. Як ви і я виглядають. Але вони особливі люди. Ви знаєте, що в них є проблема, є певна вада. Але це ангели. Оці чоловіки від вересня місяця привели до Ісуса Христа 13 чоловіків. І ще 4 жінок, щоб родилися згори. І багато іншого роблять. Хочете приклад? Якщо хочете робити те, що роблять вони, просто скажіть мені, і я вам так вухо заїду, що оглохнете. Хочу подякувати цим братам і кожному по кухлику подарувати. Так, старий баптист тут? Виходь сюди. Помолись за цих братів. Okay.
благодарю тебя за этих братьев, благодарю тебя за то, что ты, может быть, какой-то минус для человека использовал для того, чтобы они были сильные, Господь, и ты избрал сильных, и ты посрамил еще сильнее, Господь, и ты благословил так, что они могут приводить людей, и люди рождаются свыше в тебе, я благодарю тебя за этих братьев. Я прошу во имя Иисуса, ты и дальше помоги им так делать, и помоги им еще и еще служить и приносить много плодов. Прошу тебя также, ты и нас использовать для этого. И помоги, чтобы мы могли приносить много плода Тебе и для славы Твоей. Во имя Иисуса мы взываемся, мы учим Бога, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. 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 Спасибо, братья, прошли к Иисусу. Я хотів трішечки поговорити з вами за святість. У квітні я хочу більше поговорити за святість. Любі брати, я абсолютно переконаний в тому, що наша духовна сила в тому, щоб ми сповнювалися Духом Святим. І тому я хотів поділитися декількома віршами з Біблії. Я попрошу одного брата прочитати вірш і одразу ж мікрофона передати іншому братові. А потім іншому братові, а потім далі, а потім далі. Матфея 27:52. Розкрились могили, і многі умерші праведники воскресли. Багато святих людей повиходило з могил. І усі в Єрусалимі знали, що він був мертвий, а зараз знову живий. І він святий чоловік. Матфея 28:19. Поэтому пойдите ко всім народам і сделайте їх моїми учениками. Крестите їх во ім'я Отця, Сына и Святого Духа. Ви маєте поділитися Духом Святим з іншими людьми. Це ваша робота. Поэтому пойдите ко всем народам и сделайте их моими учениками. Крестите их во имя Отца и Сына и Святого Духа. Це, чекайте хвилинку. О, тепер можна читати. Я крестил вас водой, а он будет крестить вас Святым Духом. Дякую. Марка 1:8. Бог хоче, щоб ми були хрещені Духом Святим. Він хоче зробити це з тобою і зі мною. Потому что Ирод боялся Иоанна, зная, что это справедливый и святой человек, и берег его. Слушая Иоанна, Ирод приходил в смущение, но тем не менее ему не нравилось его слушать. Нравилось его слушать. Марка 6:20. Ирод знал, что Иван праведный и святый. А вас знают за то, что вы праведные и святые? Ирод дивиться на него. Каже, до мене просто не доходить. Ну не можу я цього зрозуміти. От люди дивляться на вас. Чи кажуть вони? От він святий, він праведний. Я не розумію цього. Далі читайте. Лука 1:67. Святой Дух наповнив Захарію, отца Іоанна, і он почав пророчествувати. Захарія вже був пастором. And here in a special way the Holy Spirit і ось, filled him. Особливим чином Дух Святий наповнив його. Ми читаємо про декількох людей, які сповнювалися Духом Святим для особливої задачі. Лука 1:70. Як він іздавна обіцяв через своїх святих пророків. Okay. Угу. The prophets were holy people. Пророки були святими людьми. Чи то Ісая, чи Малахія, це були святі люди. What would people write about you? А що люди напишуть про вас? Далі читаємо. Лука 2:25.
В Иерусалиме в это время был человек, которого звали Симеон. Он был праведен и благочестив, и каждый народ с надеждой в нем ожидал того, кто принесет утешение для Израиля, и на нем был Святой Дух. Симеон був праведний і побожний. Дві характеристики згадуються тут. І Дух Святий перебував на ньому, був на ньому. Чи маєте ви ці характеристики? Дух Святий не кожного сповнює. Луки 2:26. Святой Дух открыл ему, что он не умрет, пока не увидит Господнего Христа. Дух Святий дав йому конкретне повідомлення. Чи можете ви вказати ті моменти в вашому житті, коли Дух Святий вам давав конкретну звістку, конкретне повідомлення? Лука 3:16. На это Иоанн ответил ему: им всем, я краще вас, я крещу вас водою, но придет тот, кто могущественный меня, я даже не достоин развязать ремень его сандаля, он будет крестить вас Святым Духом и огнем. Іван сказав, що Ісус хреститиме Духом Святим і вогнем. Нам треба полум'яні брати. По всій Біблії Бог вогонь використовує у багатьох місцях. З Моїсеєм, Соломоном, з Ілією в день П'ятидесятниці. І нам треба бути хрещеними вогнем. Нам треба палати. Лука 4:1. Ісус, сповнений Святого Духа, возвратився з Йордана, і Дух повів його в пустиню. Ісус був повний Святого Духа. Уявіть собі, повний. Чи знали б ви, що це таке, бути повним Святого Духа? Чи, можливо, ви не розпізнали б цього стану? Сатана і досі нападав на нього там, в пустелі, в той час, коли він був сповнений Духа Святого. Луки 10:21. Тут Ісус возликовал в Святом Духе і сказав: «Я славлю Тебя, Отец, Господь неба і землі, за то, що Ти, утаїв от мудрецов і учених, открыл это младенцам. Да, Отец, это было угодно Тебе». Ісус був повний радості. Звідки в нього ця радість була? Що це за радість у нього була? Не через те, що йому гарне яблуко дісталося. Повний радості. Переповнений радості. Це ознака сповнення Духом Святим. Люди, які сповнені Духом Святим, вони не впадають в стан депресії. Вони не скаржаться. Вони істочають із себе цю радість. Постійно. Луки 11:13. Если вы, будучи злы, умеете давать своим детям благие дары, то тем более Небесный Отец даст Святого Духа тем, кто просит у Него. The verse is talking about good gifts. Цей вірш говорить за добрі дари. And it says that God wants to give a good gift. І тут сказано, що Бог хоче дати добрий дар. The power of the Holy Spirit is rather scary.
Сила Святого Духа, вона чимось лякає. Бо вона може заставити тебе робити те, що ти не звик робити. І ти не відчуваєш, що ти контролюєш ситуацію. Хтось інший контролює її. І він не кожному це дає. Він дає це кому? Тим, хто просить. Тим, хто просить. Тобто, якщо ми можемо це мати, якщо ти хочеш, ти можеш це мати. Наступний вірш. Луки 12:12. Потому что Святой Дух в тот самый час научит вас, что вам говорить. Дух Святий научить нас, що нам говорити. Нам треба вивчити новий словник. І нам треба постійно говорити про народження згори. Нам треба вірити, що чоловіки прийдуть до Ісуса Христа, будуть приходити набагато швидше, ніж вони приходили в минулому. І для того, щоб це було, нам треба говорити правильні слова, яким нас буде вчити Дух Святий. Це Євангеліє від Іоанна, 20 глава, 22 стих. С этими словами он дунул на них и сказал: «Примите Святого Духа». Иисус дунул на них. Він видимо, фізично дав це їм. Як наче хмара найшла на них. Ми маємо цю привілею. Хмара приходила до Моїсея, хмара приходила до Соломона у храм, коли він посвячував цей храм. А вам треба дати цю силу іншим братам. Діяння 1:8. Когда на вас сойдет Святой Дух, ви получите силу і будете моїми свидетелями в Иерусалиме, по всей Иудее, в Самарии и до края земли. Ви не маєте сили? Немає в нас сили. А коли зійде Дух Святий на вас, тоді ми отримуємо силу. І ця сила означає, що ми отримуємо успішність. Out of that power people will come to you and ask to be born again. Через цю силу люди будуть приходити до вас і питати про народження згори. Діяння 2:4. Всі вони сповнились Святим Духом і почали говорити на різних язиках. Цю способність давав їм Дух. Так. When we receive the Holy Spirit, коли ми приймаємо Духа Святого, we begin to speak in a supernatural way. Ми починаємо говорити надприроднім шляхом. Невіруючи, інші люди говорять: ну як він може так говорити? Фарисеї кажуть: звідки вони таку мудрість взяли? Це ж звичайні люди. Вони настільки налаштовані духовно, настільки розумні. Вони з Ісусом були. Вони Духа Святого мають. Далі, будь ласка. Діяння 2:38. Петр відповідав: покайтесь, і пусть кожен із вас буде хрещен во ім'я Ісуса Христа для прощення ваших гріхів, і ви получите в дар Святого Духа. Вам треба це пообіцяти вашим людям, які ще не народилися згори. Чоловікам миру. Бог хоче дати тобі подарунок. Він хоче подарунок дати тобі, подарунок сили. Подарунок успіху дати тобі. Успіху в самоконтролі. Успіху в твоїх стосунках навколо тебе. Кожен, хто народжений згори, отримує Духа Святого.
і ви маєте це розпізнавати. Бо є різниця в тому, щоб людина визнала свої гріхи і народилася згори. Коли приходить Дух Святий, ви маєте це розпізнати. І тож, ви маєте бути здібними швидко хрестити цю людину. Діяння 3.21. Но Ісус должен оставаться на небесах, пока не наступить время, когда Бог восстановит все, время, о котором Он давно возвещал через своих святых пророков. Знову ж, люди в минулому, от Давид був пророком, Авраам був пророком, вони всі згадуються як пророки. Вони були святі люди. Коли люди говорять про нас, баптистів, вони говорять як про святих людей? Чи кажуть, та, знаю я одного з цих баптистів, це святий чоловік. Нам треба всю нашу деномінацію підіймати на вищий рівень. Діяння 4.8. Тогда Петр, исполненный Святым Духом, сказал им, начальники народа и старейшины. Петро отримав Духа Святого в день П'ятидесятниці. І потім ми чуємо, що він знову сповнився. Інколи я бував спорожнений. Я був настільки зайнятий служінням Богові, що потроху я почав вірити в Авраама. Я мушу робити це. Я мушу робити все. Я важливий. І що сталося? Я став порожній. Сили немає. Роботи багато, а результатів немає. І мені треба було повернутися назад. Туди, де Бог нам дає силу. Всі прочитали з цього боку, так? Передавайте мікрофон на той бік. Діяння 4.31. І коли вони помолились, то місце, де вони знаходились, сотряслось, і вони були сповнені Святим Духом. И смело возвещали Слово Божие. Це ще не день П'ятидесятниці. Місце трясеться. І на всіх людей сходить Дух Святий. Буквально декілька років тому в різних місцях таке сталося. В одному з місць, в Канаді, в моїй країні сталося таке. Вся будівля тряслася. Все село помінялося. У Біблії в декількох місцях ми читаємо, що були групові навернення. І вам треба почати вірити, що Бог може робити це тут, в Україні. А чого тільки один чоловік може народитися згори? А чого б його дружині, дітям всім не схилитися на коліна, як із тим філіппійським охоронцем в'язниці, і не стати народженим згори? Деяние 5.3. Петр сказал ему: «Анания, как это сатана мог завладеть твоим сердцем настолько, что ты солгал Святому Духу и оставил себе часть денег, которую ты получил за проданную землю?» Якщо ви сповнені Духом Святим, у вас є надприроднє знання. Ви дивитеся на чоловіка і кажете, він мені 90% правди каже, але 10% нечесне, неправда. Коли ви сповнені Духом,
Ви отримаєте надприродню здібність розрізняти це. І якщо ви зацікавилися зараз, ми сьогодні ввечері будемо про це молитися. Діяння 5.32. Свідетелі этому ми і Святой Дух, которого Бог дал тим, хто послушен йому. So we are witnesses. You should be witnesses together with the Holy Spirit. Ми свідки. Ви маєте бути свідками разом із Духом Святим. I just told you about our meeting with the Baptist leaders in Moscow. Я щойно розказав вам про нашу зустріч із баптистськими керівниками у Москві. We were there. Ми були там. But it was obvious that the Holy Spirit. Але це було очевидно, що там був Дух Святий, і він усе підготував. Це настільки ясно було. І вам треба навчитися оце розрізняти. І потім ще треба навчитися говорити про це. Вам треба навчитися говорити про це. Бог вшанований тільки тоді, коли ми йому віддаємо славу, коли ми говоримо про це. Наступне. Діяння 6.5. Це пропозиція всім понравилось, і вибрали Стефана, чоловіка повного віри, і Святого Духа, Філіпа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена і Ніколая із Антіохії, обращеного в іудаїзм. They chose a whole group of people here. Вони тут обрали цілу групу людей. Одна з характеристик була така. Full of faith. Повний віри. Full of faith. Повний віри. If you believe, God will give. Якщо ви вірите, Бог дасть вам чоловіків, які народяться згори. Full of the Holy Spirit. Повний віри, повний Святого Духа. І ви можете бути таким чоловіком. Може, ви хочете бути як Степан? Ніхто не хоче бути таким, як Степан. Ні, може, ви не хочете так швидко помирати, звичайно. Але повний віри. І повний Святого Духа. Наступне. Діяння 7.55. Стефан же, сповнений Святого Духа, поднял глаза к небу и увидел славу Божью и Иисуса, стоящего по правую руку от Бога. Стефан, full of the Holy Spirit. Степан повний Духа Святого. Other people saw Stephen. Інші люди бачили Степана. They saw his face. Вони бачили його обличчя. They saw him looking up into heaven. Вони бачили, як він дивиться у небо. What's happening? І вони казали, а що з цим чоловіком? Люди про вас таке говорять? Завтра ввечері ваша дружина скаже про це? Що з тобою сталося? Діяння 8.15. Те прийшли і молились, щоб новообращені отримали Святого Духа. Вони молилися за людей, щоб ті прийняли Духа Святого. Дух Святий не бродить навколо і не до кожного приходить. У вас є святі руки. І ви повинні давати Духа Святого людям. А чи готові ви людям давати Духа Святого? В наших церквах є люди. От чоловік виходить наперед, схилився на коліна. Визнає свій гріх. Пастор стоїть за 10 кроків до нього. Каже, окей, любі брати і сестри. Він покаявся. За декілька місяців будемо його хрестити. Пастор йому нічого не дає. Біблія вчить, що ми маємо дати Духа Святого людині, яка кається.
Якщо ви хочете мати успіх в організації церкви, якщо ви хочете, щоб ваші чоловіки були сильними, якщо ви хочете, щоб ваші чоловіки мали вплив, якщо ви хочете, щоб ваші чоловіки були лідерами в новій церкві, ви повинні давати їм Духа Святого. А декілька з вас говорять, ну я не зовсім впевнений в цьому, що я зможу таке робити. Де мені знайти Духа Святого? Я не знаю, де мені Духа Святого знайти? Ось для чого у нас ці вірші з Біблії зараз. Ось для чого у вас є можливість помолитися над цим. Я попрошу Андрія коротенько помолитися. Потім у нас буде перерва на 10 хвилин. І о 10-й ми сюди повертаємося. І у нас буде лекція на тему «Рухати чоловіків до святості». Коли ми починаємо наступного разу, Іван поведе нас у нашій пісні, будемо співати. Давайте станемо, помолимося. Господь наш, дякуємо Тобі, що Ти сьогодні говориш нам про Духа Святого. Це тема, яку часто оминають в наших церквах, якої не розуміють, якої бояться. Господь, допоможи нам зрозуміти це. Допоможи нам зрозуміти весь той потенціал, який ми маємо в Тобі, в Дусі Святому. І говорити про це сміливо. І використовувати це в служінні, щоб інші люди сповнювалися Духа Твого. І, Господи, завдяки нашому служінню могли успіх приходити до Тебе і ставали новими працівниками в Твоєму царстві. Амінь. Амінь. 10 хвилин перерив туди, вийти кофе, чай, приходити в разі.